Верховна Рада напередодні ухвалила медичну реформу. Тепер хворі самі зможуть вибирати собі сімейного лікаря. І що більше пацієнтів буде у фахівця, то більше він зароблятиме. Безкоштовними лишаться невідкладна допомога, тобто виклик швидкої, первинна допомога, звернення до сімейного лікаря, паліативна допомога для смертельно хворих і пологи. Платними стануть не екстрена стоматологія, естетична медицина і звернення до вузьких спеціалістів без керування сімейного лікаря. Видатки на охорону здоров'я збільшили із 3 до 5% ВВП.